Пане Олеже, хотілося б розпочати нашу розмову з того, що ми бачили за останні декілька днів, що Запоріжжя знову було під ракетними ударами з боку російських військових. Що зараз з цим наразі? Чи вже розібрали завали? Чи відомо про кількість постраждалих? Так, у нас цей тиждень дуже такий був трагічний. 17-го в 20, мабуть, 22:30 були приліти, ні, вночі, це вночі було 17-го, в Вільнянськ було три ракети. Вони обстрілювали, намагалися влучити в критичну інфраструктуру, але попали в двохповерховий будинок. Цей будинок був на чотири сім'ї, і це було пряме влучання одної з ракет С-300. І там у нас 11 загиблих. Там два неповнолітніх, один 10 років хлопець і один хлопець 17 років. Там дуже така трагедія, що ми більш збирали остатки тіл, ніж людей. В першу добу ми знайшли порядка 7 людей, а на другу добу ми знайшли, там був 17-річний хлопчик та 18-річна дівчина. Вони в місті вночались, і в них було кохання, вони зустрічались і жили разом. І коли на другу добу ми їх знайшли, вони так і в місті в ліжку і лежали обійма поховані. Такий дуже тяжкий був цей обстріл. Одну жінку ми досі ще не опізнали, тому 10 людей ми знаємо, хто це. Ну, буде встановлюватися ще й ДНК. А от одну жінку ми ще встановлюємо. Потім на наступний день, там позавчора, якраз прилетіло вже 5 ракет С-300, і вони влучили в одно із машинобудівних підприємств міста Запоріжжя. Це потужне таке підприємство, градообразуюче. В результаті цього були пошкоджені цеха цього підприємства та також загинула одна людина. В результаті обстрілу було відключено теплопостачання 123 будинків. Це порядка 17 тисяч абонентів. Але вже зранку було дано десь 60 будинкам тепло. І потім на протязі 4 годин було подано тепло до інших будинків, проведені були профілактичні мероприятия, і таким чином тепло ми відновили в усіх будинках. За добу у нас було обстріляно порядка 12 населених пунктів, і за останню добу було евакуйовано 65 осіб, і з яких 18 дітей. Пане Олеже, і ще з приводу евакуації зараз планують відселяти в більш безпечні регіони саме людей з правобережжя Херсонщини, тому що обставини там такі, що буде складно пережити зиму. Чи не плануєте ви якесь відселення із найближчих до лінії фронту, умовно, населених пунктів, там міст та селищ? Ми це робили на протязі всієї війни, і тому у нас, якщо і хтось і залишився, ну це такі, знаєте, якими вже там, я не знаю, корнями туди всю землю там вросли, і ми не можемо їх оттуда забрати. А всі, хто хотів, діти, там соціально незахищені або
маломобільні люди, таких ми людей давно вже відселили. Інтернати ми позакривали, всі, які інтернати знаходилися в зоні обстрілу, ми позакривали і повозили і дітей, і дорослих. І, ну, там, ці мероприятия були на протязі цього періоду, тому у нас такого критичного состояния немає зараз на території. Ще у нас служби всі працюють в штатному режимі, теплопостачання є, газопостачання є, електропостачання є, водопостачання є. Зараз отримали субвенцію для Запорізького району на 67 мільйонів від Кабінету міністрів на закупку дров, і громади, в зависимості від того, скільки мешкає соціально незахищених людей на в цих громадах, були виділені кошти на кожну громаду. Ця громада самостійно закупляє ці дрова, і таким чином в нас такого питання немає. На протязі всієї війни ми співпрацювали як з волонтерськими організаціями, так і долучали, нам приходили кошти з національного бюджету на закупку генераторів. І ми цими генераторами ставили їх, по-перше, в больниці, потім пункти обігріву, інші заклади. Тому, ну, у нас немає такої критичної, в Запорізькому районі критичної стану немає. І місто Запоріжжя – це такий потужний донор, який закриває, допомагає закривати всі такі проблемні місця. І тому спілкуємося з військовими, з поліцією, з населенням. І все дуже там слажено працюємо, і все є під контролем. Пане Олеже, і на сам кінець фактично хочеться з вами ще згадати про Васильівку. Чи працює нині ось цей коридор? Чи можливо виїхати з деокупованої території? З окупованої, ну, точніше, вибачте. Пам'ятаєте, Васильівка працювала до того страшного обстрілу на авторинку. Працювало десь от 1000 до 2000 людей на добу у нас виїжджало з окупованих територій. Цей кордон через Васильівку проїжджала Запорізька область, Херсонська, Ніколаївська область. І тоді у нас були інші потоки людей. А зараз окупанти повводили на своїх територіях такі, потрібно подавати заявку на пропуск, в якої потрібно вказати всі свої особисті дані, сказати про своїх родичів, особливо родичів, які знаходяться на контролюємій Україною території. І черга настільки длинна, що людей виїжджає дуже мало. За добу виїхало, от за останню добу виїхало 65 людей, з яких 18 дітей. Ну, розумієте, яка різниця між тим, що було, і зараз. Так, певна річ. Тобто можемо так сказати, що за останній період окупанти навпаки ще більше посилюють якраз такі фільтраційні заходи, правильно? Так, вони постійно, навіщо це їм потрібно? Їм потрібно, по-перше, чоловіки, щоб вони записувались у них так звані добробати і там йшли воювати. Це перше. По-друге, людей ж дуже багато виїжджали, не хочуть співпрацювати з окупантами. А це і лікарі, це і комунальники, це і люди там служби побуту. І тому тили остаються без людей, які б обслуговували цю територію. А окупантам потрібно тили. Вони ж повинні там як-то проживати, жити, там, їсти там, і так далі. Тому вони зараз намагаються все зробити, щоб люди не виїжджали і обслуговували цю територію. І таким чином тили могли хоч якось там чином працювати. Так, пане Олеже, почули вас. Дуже вам дякую, що розповіли про ситуацію на Запоріжжі станом на сьогодні. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Олег Боряк, голова Запорізької райдержадміністрації, був з нами на прямому зв'язку. До побачення. Слава Україні! Героям!